Вчені зробили дуже простий досвід. Взяли сім'ю, яка по ознакам вроді одинакова, яка матюкається, і взяли сім'ю, яка не матюкається. І досвід тривав більше 17 років. І хотіли побачити, а як впливає матюки на стан здоров'я, на психічний стан здоров'я людини і особливо на духовний стан здоров'я. І прийшли до висновку, що виявляється, матюки на клітинному рівні так повпливали на людину, що ті, хто матюкався, на 10, через 18 років подивилися висновок, на 10-15 років виглядали старше. Тобто той, хто матюкається, той запускає програму на самознищення і на тривалість життя їхнє укорочується мінімум на 10 років. А та сім'я, така сама, в таких самих умовах, яка жила, тільки не матюкалася, а виражалася культурно, де була любов, де люди висловлювалися українськими виразами, ну нормально, то вони виглядали на 10 років молодше. Виявляється, що коли людина на позитиві, то вона енергетично інших заряджає позитивом, біополе в неї розширяється, і вона краще себе почуває. Мало того, що краще почуває, ще й виглядає краще, і життя своє продливає мінімум на 10 років. А та людина, яка виражається негативно, яка матюкається, яка сквернословить, тому що слово «матюк» – це лихослів'я, а лихослів'я, ви розумієте, це скверно, ну як ти можеш свій рід оце проклинати? Коли людина говорить «мать твою» і посилає свою маму, а у нас є зв'язок кожної мами із дитиною, є зв'язок на енергетичному і на інформаційному рівні. І де би дитина не була, мама завжди її відчуває. Вона відчуває серце. Але виникає питання, що коли дитина проклинає маму, тобто матюки – це проклинання і батьків, розумієте? То воно пробиває і біополе мати, і мама може отримувати навіть хворобу. 30% матерів, хочу сказати, і жінок у нас мають рак або залози, або рак шийки матки. І роблять собі операцію. І діти про це може навіть і не знати. Тому я хотів застерегти дітей. Якщо ви любите своїх батьків, то ніколи не матюкайтеся ні при якій ситуації. Є вихід. Але наступний раз я вам розкажу, як правильно позбутися цієї шкідливої звички. Так що будьте завжди тверезі, здорові і говоріть чистою українською мовою.